Олександр вирізає зарості з кленів під електроопорою. Він – електромонтер Новгород-Сіверської дільниці. Сьогодні можна не поспішати. Сюди зазвичай росіяни не дострілюють. Звідси до кордону приблизно 35 кілометрів. І розповідає, як лагодили електролінію ближче до кордону. Перші два приходи метрів за 500 було. Потім ми всі швидко сіли в машину і почали виїжджати з зони бойових дій. Я нарахував 7 приходів в догонку машин. Один приход був в районі 10 метрів біля машини. Тоді всі встигли втекти. Так, у нас всі супершвидкі автівки. Деяким більше, ніж мені років, правда, але вони швидко їздять, якщо треба. Роман каже, через постійні обстріли страждають електромережі. Тому зараз їхні виїзди на прикордоння почастішали. Прикордонні села, раз в тиждень це стабільно, а останній місяць – через день. У зоні бойових дій електрики розподіляють обов'язки. Один із бригади обов'язково залишається чергувати. Стоїть і дивиться, наблюдає, слухає. Щось підозріли, зразу команду хлопцям, надбой, і хлопці тікають, під'їжджаємо на безпечну відстань, а потім стихне і далі працюємо. Убезпечити себе бронежилетами та касками виходить не завжди. Ми вдягаємо, в залежності від обставин. Ви розумієте, що, наприклад, підіймали лінію з річки, тобто в бронежилеті на човні. Це не той варіант, коли треба його вдягати. Це було неодноразово, і зараз дроти знову в річці. Ще одна небезпека тепер уже в траві. Коло електроопор на прикордонні лежать нерозірвані снаряди. Да, лежать. А якого розміру? Які вони? Та усякі. Є маленькі, є більші. Мінометні є, бачу, великі лежать такі хороші. Ми стороною обходимо так, краєчком. Зараз трава полізе, їх не буде видно, а поки ж видно було все. Працюють чоловіки в такому режимі від початку повномасштабного вторгнення. Коли почалось, їхали танки, всі хлопцям сказали, всім сидіть вдома на телефоні. І ми вже тут сиділи на диспетчерському пункті з диспетчером і аналізували, що у нас де відключалося. От буквально день-два ми проаналізували і поняли, що треба щось робити, щось їхати встановлювати, тому що опори збивали. Провода, відповідно, на землю падали. 25 числа ми виїжджали на роботу, щоб інші споживачі були з напругою. В телефонному режимі майстер відповідальний, який їде, 15 хвилин, надзвонюється. Все добре, працюємо. Так як же ж не страшно, звісно. Не залізні люди. Робота така, треба. Я більше боявся за окружаючих, ті, що в мене в машині. За себе не так. Тому що у нас колектив дуже дружний. І один за одного волнуємося. Зараз ми так само виїжджаємо на свій страх і риск. Тому що гарантії ніхто не може дати. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.